Чергова сесія ПАРЄ стартувала у французькому Страсбурзі. Уперше за багато років засідання відбувається без участі України. Я нагадаю, Верховна Рада вирішила не подавати до Страсбурга повноваження нової української делегації у ПАРЄ на осінню сесію. Відкриваючи її, президент парламентської асамблеї Ради Європи Ліліан Моріс-Парсьє заявила, що розчарована тим, що зустріч проходить без України, і наголосила, що Україна є важливим членом ПАРЄ. Діалог і співробітництво з українською делегацією є особливо важливим для мене, для всіх нас. Адже Україна є країною-членом нашої організації. Україна може розраховувати на нашу повну підтримку. У зв'язку з цим я розчарована, що український парламент не подав повноваження своєї нової делегації до відкриття цієї сесії. Відмова від участі у сесії у Страсбурзі може призвести до політичної самоізоляції України. Про це заявили в опозиційній платформі «За життя». На осінній сесії ПАРЄ планується розглянути ряд важливих для України і Європи питань, а саме питання захисту миру, захисту жертв тероризму, боротьбу із кліматичними змінами. Україна має припинити практику політичних демаршів і бойкотів і відстоювати у ПАРЄ власні інтереси, передусім щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Йдеться у заяві цієї політсили. В опозиційній платформі «За життя» також наголосили, що готові замінити склад нинішньої делегації України у ПАРЄ.